Витончені, граційні, пишні, водночас динамічні. Саме так митці описують сани епохи бароко. Такі зараз представили у Львові. Унікальний раритет доставили з Німеччини. Більше знає Давид Берішвілі. Ось ці сани у 19 столітті належали представникові заможного осередку Німеччини. Візник завжди сидів позаду, для того, аби пасажир міг насолоджуватися краєвидами. Оскільки каркас у главців дуже важкий, то, скоріше за все, у пряжці було 4 коня. На них їздили люди, які, звичайно, мали певний статус. Щоб ви розуміли, ці сани, чому маючи такий епатажний, ефектний вигляд. Тобто завжди здалеку мало бути вигну, що це їде магнат, що це їде багата людина, що це їде людина якоїсь королівської знаті. Тобто це, звичайно, такі речі виготовлялися не для простого, не для простих людей. На оці кріплення чіплявся такий пасок, ось, який фіксував людину, щоб вона не вилетіла під час їзди. Так, на оці штучки такі ми бачимо зміщені по корпусі, що кидав така шкіряна з хутром всередині накидка, яка служила для того, щоб як їхав кінь, летів сніг, щоб ця людина не була обсипана снігом. А це унікальні жіночі сани, проте рівнем нижче, ніж попередні. Як і ті, обробка повністю з деревини, але замість грифона там лебедь. Призначені тільки для дівчат. Важать вони менше, тож і вистачало лише двох коней. Навіть і зараз діти, які відвідують виставку, хочуть ними прокатитись. Хоч зараз бери, і вони кажуть, людьби зараз, якби взяти і це запрягти, вони, тобто вони є річ, яка є на ходу, яка тут технічних моментів є менше, і вони дуже прості. Ось, діти собі мріють, якби то можна було розкішно зараз на них поїхати собі по вулицях Львова. Ці два експонати були відреставровані відповідно до їхнього первісного виду. Наразі на них може подивитись кожен охочий, який має слабкість до стародавнього мистецтва. Давид Берішвілі, Андрій Жовтанецький, «Правда тут».